З дитинства Різдво було для нас найголовнішим святом у році. І не тому, що ми були аж такі релігійні. Просто святкувати Різдво було цікаво, бо це був окремий, ні на що не схожий ритуал. Ну, перш за все, куття. Мама залучала нас товкти пшеницю, терти мак, колоти горіхи, бо готового ж нічого тоді у магазинах не було. Бабуся розповідала, чому куття має саме такі складники. Казала, що коли римляни обрискали усі продукти кров'ю жертовних биків, християни їли тільки те, на що кров потрапити не могла, бо продукти закриті. Мед – стільниками, мак – коробочкою, горіх – шкаралупою, а пшениця – твердим лушпинням, яке відбивають у великій ступі. А ввечері ми носили вечерю. У нас це робили так. Клали на стіл хустку, на неї калач. У калач глечики з кутею, а з боків цукерки і печиво. Тоді піднімали 4 кінці хустки і зав'язували вузлом. А потім це несли до хрещених або родичів. Казали на вході, тата й мама прислали вечерю. Нас пригощали, обдаровували солодощами чи грошима і збирали вечерю навзаєм. Батько розповідав, що коли ще був маленький, у нас на півдні іще колядували. Але потім комуністи знищили цю традицію. Тож до коляди ми привчилися вже дорослими. Ми зрозуміли, що коляда – це побажання щастя родині на весь рік. Тож, чим більше ти приймеш колядників, тим більше шансів на щастя матимеш. Але щоб це щастя тебе не минуло, колядники повинні колядувати правильно. Одна колядка на дворі, інша на порозі, потім колядка господарю, за нею господині, а тоді кожному члену родини по колядці. От саме за таку коляду, а не просто дайте дядьку п'ятака, колядникам віддячують грошима та частуванням. А ще на Різдво ми ходимо з вертепом. Це ціле театральне дійство з костюмами, сюжетами, піснями. Буває, що складається зірковий вертеп з артистів, співаків, поетів та письменників. Тоді ми вже не ходимо по хатах, а виступаємо зі сцени. Наприклад, у Різдво під час Майдану ми виступали на його головній сцені перед 100-тисячною аудиторією, що зібралося тоді боротися за Україну. Тому Різдво і до сьогодні наше улюблене свято. Воно стане і вашим улюбленим. Тільки треба навчитися правильно святкувати. І робити це щороку, щоб щастя не обминало вашу родину і всю нашу Україну.